Інформаційна війна проти України – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії пані Олена Дейнека, кандидат економічних наук Тернопільський, представляє Тернопільський інститут соціальних та інформаційних технологій. Пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету. В іншій студії у нас є пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор Тернопільського педагогічного університету, і пан Анатолій Фурман, доктор психологічних наук, професор Тернопільського національного економічного університету. Усіх вітаю. Глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте за номером 25 25 97, ставте свої запитання, висловлюйте свої думки. Отже, сьогодні в інформаційний простір України потрапило словосполучення, яке дає назву те, що раніше зазвичай називали росіяни Юго-Восток, так, це територія. Зараз це називається новоросійська територія чи Новоросія. Про це сказав, напевне, не випадково Володимир Путін під час свого прямого ефіру. Чи є це вже, так би мовити, новий напрямок інформаційної війни і назва території, яка, на їхню думку, вже має бути їхньою? Дозвольте. Щоб щось відокремити буквально, потрібно відокремити його спочатку в свідомості. І, відповідно, потрібно для цього його поіменувати, щоб воно мало альтернативну назву до цілісного об'єднання Україна. Так? Тобто Юго-Восток – це територія України. Якщо це Новоросія, так? Тут чітко ідентифікується Росія, так? І ново. Ново грамотно, хто працює в рекламі, знає, якщо щось є нове, новинка, воно сприймається краще. Тим більше краще, ніж Малоросія, так? Бо це щось історичне, давнє, глибоке. Тобто це психологічний розкол, відокремлення, поіменування чогось, чого не було до того, як самостійне, так? Щоб це в свідомості громадяни звикнулись з цим терміном, як це вже щось де-факто в їхній свідомості відокремлене. Тобто ми повинні зараз акцентувати на цьому увагу наших глядачів. Тобто це бездумно не можна повторювати. Це обговорювати отак просто і називати цю територію теж так не можна. Тобто ми повинні знати, як це працює. І хто має друзів, знайомих, таким чином попередити тих, хто проживає в Східній Україні, щоб вони розуміли, що зараз відбувається в інформаційному просторі і як над ними проводять цей експеримент. Пане Андрію, якщо можна, ну, окрім того, що ми вже знаємо, ми вже озброєні, скажіть, будь ласка, а яку відповідь можна дати от на таку технологію? Ну, мені здається, що Україна вибрала неправильну стратегію оборонну саме в інформаційному просторі. Вона може займати оборонну позицію в військовому плані, так, але ніяк в інформаційному. Відповідно, тому що козирі на нашій стороні. Потрібно грамотно використовувати піар і семантику навіть. Наприклад, продумана піар-компанія і цей інформаційна війна з точки зору Росії. Вони не позиціюють себе як загарбники, вони позиціюють себе як миротворці. Ми за мир. Так? І також вони позиціюють себе як таких, хто несе об'єднання. Об'єднання братських народів. Скажіть, будь ласка, хто проти миру і проти об'єднання? Так? От як правильно донести певний меседж до свідомості широкого і пересічного обивателя? Тобто не сама суть ще важлива, а упаковка, оформлення семантична, як це подавати. Тобто навіть от те, що і російських військових в камуфляжах називають зеленими чоловічками, це неправильна технологія, і це все використовують масово інформаційні різні ресурси України, в телеканали в тому числі. Правильно називати це окупанти. Так. Російські військові окупанти. Тобто це правильна
семантика і правильна система подання. Диверсанти, терористи і так далі. Тобто насправді ми... це таке, бо вони все це проводять, всі ці дії, які притаманні терористам, на українській території. Звичайно. Нам нав'язують цю термінологію і ці опорні меседжі, і ми їх підхоплюємо. Тобто це приклади, як ми ловимося в ці пастки інформаційні, які для нас розставлені, не оминаючи їх. Зрозуміло. Ще одна така інформаційна затравка, яка відбулася цього тижня, це повідомлення про те, що Віктор Янукович повернеться на територію України, зокрема в Донецьк, і він буде на Пасху. Слава Богу, нехай повертається, ми певно, що його достойно зустрінемо. Ви знаєте, чого ж він не повернувся, коли вже можливо повертатися в Крим і показатися? Це частина України, показатися, от я народ, да? Ви знаєте, чесно кажучи, оцей от поворот інформаційної війни, він, знаєте, він заходить, певно, що з точки, принаймні з моєї точки зору, в глухий кут. Тим більше, що Україна має хорошу купу прецедентів, навіть таких собі економічних. Не скажу, що з області страшилок. А можна взяти, знову ж таки, таку декларативну частину, взяти приклад з Російської Федерації, з їхньої інформаційної війни і фактично окреслити свої наміри. Тобто, якщо ми подивимося, що інформаційна війна розгортається поступово, і росіяни поступово декларують свої наміри, тобто спочатку це був Крим, скажімо так, спочатку проти Майдану, потім Крим, потім проти східних межуючих областей, прикордонних, а тепер, знову ж таки, росіяни просто-напросто відкрили всі карти. Тобто вони хочуть нас відрізати від Чорного моря, тобто дістатися до Придністровської республіки і, знову ж таки, захопити собі ці всі землі, котрі лежать у цьому проміжку. В Україні так само є прекрасний набор намірів, на мій погляд, найбільш болючий на сьогоднішній день – це буде націоналізація російських активів. Тобто, якщо, наприклад, в період 2002-2011 року на українську територію активно припливав російський капітал, і ми сьогодні його маємо в енергетично-паливній, металургійній, машинобудівній, хімічній, інших галузях російської української економіки, то чого що заважає, наприклад, нам? Ну, хоча б декларативно сказати, що хлопці, все, погралися, ви не розвиваєте, не модернізуєте підприємство, ви нас відкусили кусок території, ви запускаєте диверсантів, ви скупчили на наших кордонах невідомо яку кількість техніки, селяві. Ми будемо проводити ту політику, котра вигідна нам. Я думаю, що переполох почнеться. Прикладом є, знову ж таки, мало про це пишуть. Останні події, пов'язані з скачками національної валюти по відношенню до інших валют, коли фактично всі російські банки, котрі фактично дестабілізовували за останній місяць ситуацію з гривнею, вони були акуратно попереджені, що хлопці, всі ваші активи будуть націоналізовані. Тобто ми ще не маємо грошей ні від МВФ, ні від нікого в світі, а чомусь стабілізувалася ситуація. Значить, ці механізми якимось чином діють. Тобто, якщо взяти до уваги, що тих активів є дуже багато, то дійсно можна привести, як то кажуть, самі росіяни в чувство велику кількість олігархів і російських. Вони просто почнуть піщати на своїй території. Тому що якщо українці не можуть похвалитися проникненням українського капіталу на російську територію, я розумію, що Порошенко багатий, але йому все одно важко втрачати дві кондитерські фабрики чи три кондитерські фабрики на території Росії, ну, з точки зору росіян, їм є що втрачати в Україні. Тобто, інформаційна кампанія щодо націоналізації російських активів має активно використовуватися на переговорах. І не тільки. Дозвольте, я ще один такий аргумент наведу. Я просто останнім часом, вже практично 2 місяці, відстежую економічну інформацію в інтернеті і в газетах в тому числі. Ви знаєте, якщо виникають якісь цікавинки, наприклад, яким чином Російська Федерація залежить від оборонного військово-оборонного комплексу України. Ця інформація практично зникає через пару годин. Тобто вихолащується, вона зникає. Тобто вона з'являється, тобто експерти говорять, військові аналітики говорять, стратегія сьогодні говорить. На жаль, що ж є купа розумних людей, скажімо так, в Україні, котрі можуть тверезо оцінювати ситуацію. І невідомо, хто більше від кого залежить. Тобто чому росіяни бояться, що, наприклад, Україна візьме його, оприлюднить або продасть військовий секрет? Тому що Росія практично всі наукомістські технології має де? На території України. Якщо Україна практично сьогодні обслуговує практично весь стратегічний ядерний арсенал Росії,
То про що ми говоримо? Знаєте, мені дуже в цьому контексті подобається військовий аналітик Олексій, зараз я згадаю його прізвище. Ви знаєте, він просто-напросто каже, якщо б Україна тільки не почала торгуватися за цей аспект, то газ нам був би безплатний, і росіяни ще сильно б вибачалися, розумієте? Якщо б тільки цю тему підняти, на рівні дипломатів, парламентів і так далі. Тоді в мене зустрічне запитання, а чому на сьогодні, власне, політики активно не використовують цього? Це запитання до усіх. Хороше питання. Дуже вам за нього дякую. До пана дякую. Анатолія, зокрема. Я думаю, що, пане, що ми зараз будемо відповідати на нього. Тоді стоїть питання, що якщо би таке, хто сміливий в Україні настільки, щоб ці питання задавати? Наскільки проросійський в нас уряд був попередній, і не побоюся цього сказати і сьогоднішній, якщо вони не бояться такі питання задавати сьогодні Росії? В такій площині вести аргументи. Ви маєте на увазі, що вони не мають сміливості, чи ви натякаєте, що вони мають свої інтереси теж десь в спільних бізнесах з Росією? Напевно, що. І тому ці питання не ставляться на порядок в площині інформаційної війни. Не виносяться. Ну, давайте ми подивимося на статистику. Якщо Україна входить до десятки країн-виробників військового арсеналу в світі, і в тому числі ми обслуговуємо Російську Федерацію, ми для них виготовляємо, ну, давайте вже не думати, це вже ні для кого не секрет, ні танки, і танки, і БТР, і літаки, і двигуни, і обслуговуємо їхні шахти. Наша армія цього не має, їх не має. Зато вона їх має. Тобто, якщо ми будемо говорити про те, що, шановні, а ми не будемо сьогодні вас обслуговувати, все, тапочки. То як ми будемо тоді говорити з ними? Ну, були заяви, що наш військово-оборонний комплекс не буде обслуговувати, як ви кажете. Угу. І де ті заяви, чи вони просунулися далі? Якщо вся інформація навіть про цей оборонний комплекс зникає. Правда? Ви, певно, що самі не бачили, не читали? Ну, мало справді дуже такої інформації. Нічого. От, знаєте, яка була це співпраця? Це Гренландія, а не інформаційний простір. Яка була співпраця, як вона зупинена і так далі, і які були постачання? Ну, але це довготривалі, напевно, чинники. На Росію тут і тепер такі чинники не вплинуть, тому що вони вже мають цю зброю, вже мають військо, і саме ці заводи оборонного характеру знаходяться на півдні і на сході України, власне, які мають намір і окупувати. Тобто для них це може бути і не аргументом. Вони скажуть, хлопці, через місяць вони будуть наші, і тоді ми поговоримо з вами на цю тему. Зрозуміло. Пане Анатолій, щодо мого питання про Януковича, як ви прокоментуєте от цю інформацію? Доброго вечора, шановні тернополяни. Річ у тім, що я хотів би додати до якраз питання того, чому так відбувається. Річ у тім, що ми фактично сьогодні, усвідомлюючи, що ми побудували, яку державу ми побудували, і в Росії, і в нас є фактично квазі-держави, квазі-майже держави, вони не виконують тих функцій, які покладені на державу повноцінну правову, скажімо, соціальну, гуманітарну і таке інше. Тобто держава, яка фактично обслуговує олігархічні клани, олігархів, сукупність сімей. І цим ми фактично були як сіамські близнюки, зв'язані із Росією. Росія і Україна. І ці зв'язки залишаються, вони не роз'єднані. Ви розумієте, що означає роз'єднати сіамських близнюків? Це дуже ризикована операція, ймовірність вижити там фактично неможлива, тому що тіла, то матеріал один. І я думаю, що війна в даному разі – це велика гра. І коли наш президент, народ повстав проти того режиму, який був, то фактично сьогодні ми маємо відмежування держави від фактично народу, громадянського суспільства. І це породжує велику гру. Тобто велика гра, хоча вона гра на знищення, на загарблення, але це все-таки гра. Де народ є в позиції жертви, народ є матеріалом, фактично його знову ж використовують в своїх інтересах. І тобто тут не треба брати великих ілюзій. Крім того, є чинники, так би це основний чинник, є чинники зовнішні, досить істотні, тобто це світова спільнота. Якщо, скажімо, Європа нас, українську політику державників, стримує у реалізації певних речей, то
Сполучені Штати стимулюють. І оце потрібно балансувати владі, плюс ще зрозуміло, що політика – це концентрований вираз економіки. Економіка фактично розграбована, вона в такому напівкритичному кризовому стані, повнокризовому і напівкритичному. Тому тут є проблеми. Щодо якраз повернення Януковича психологічно. Тобто навіщо ця інформація заливається, і якщо це дійсно може відбутися, то навіщо його засилають? Андрій Несторович абсолютно правильно сказав, що треба знаходити поіменування новим речам, які б ідеологемам, новим ідеологемам, які вселяти в розум, причому вселяти в розум навіть в опонентів. Тобто в нас з вами, які з іншого боку барикади, для того, щоб ми звикали до цих слів. Ну, по-перше, Росія ніколи не змирилася і не змириться із проімперською політикою. Вона просто так століттями вже в неї так виробилася. Якщо християнство, то це побудова Третього Риму. Якщо політика, то це супер-гіперімперія і таке інше. І сьогодні це все плюс великий капітал, зосереджений в руках і президента, і його олігархів, тобто просто потужний потенціал. Це все впливає. А це є психологічний тиск. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що інформаційна війна – це є надводна частина айсберга психологічної війни. І війни, а далі йде відповідно економічна і, власне, фізичні дії і акти, які стик на взаємознищення. Тобто інформаційна війна – це є одна із частин психологічної війни. Фактично інформаційну війну ми програли раніше і продовжуємо її програвати майже постійно. Тому що в нас немає інтелектуальних штабів і інтелектуальних команд ні в Києві, ні на місцях, які б реалізували чітко державну ідеологію і швидко дуже реагували на ситуацію, яка виникає. Тому що ситуація може змінитися за добу півтори, а ми не можемо це все зробити. І це є велика проблема. Тобто поява Януковича – це є суто психологічний, це є один із тактичних кодів психологічної війни, тиску на населення, що от ви бачите, ви не контролюєте, ми вам от ще з боку, крім того, що там Новоросія, крім того, що танки, крім того, що шпигуни, крім того, що інші акції, так мати, суто військові і таке інше, от ми ще дамо і це. Тобто це є повний комплект, який сьогодні пропонує нам ворог для того, щоб ми реагували. А тут треба перше – силу духу, друге – мудрість, згуртованість, і всім цим має бути штаб. Ну, я думаю, що, звичайно, в Києві, який керувати цією ситуацією. Дякую, пане Миколо. Нічого нового в історії немає. Все те, що відбувається, воно вже колись було, і треба уважно подивитись на те, що було. Інформаційна війна – це є невід'ємна складова, була завжди присутня в історичних подіях, і те, що сьогодні відбувається, я трошки є і оптимістом, і песимістом. Хочу сказати, що а інформаційній війні дуже важливо, хто контролює школу і хто контролює засоби масової інформації. На жаль, за роки незалежності України це один із успіхів, скажімо, Гітлера був і Геббельса пропаганди в тому, що вони контролювали саме школу і засоби масової інформації. І зараз нам приходиться дуже багато, скажімо, піднімати, і прийдеться дуже багато піднімати, бо суспільство наше серйозно хворе. Що стосується інформаційної війни, я хотів би сказати, що нам треба навчитися жити в умовах постійної інформаційної війни, постійного втручання, і далі це буде продовжуватися. Я, як історик, це постійно на собі відчуваю, тому що сьогодні, якщо брати навіть історію України, немає ні одного періоду історії України, який не потребує захисту. Будь-який. Якщо ми беремо той період Київської Русі, русські князі. Якщо беремо період литовського періоду, польського періоду, періоду Російської імперії, Радянського Союзу, я думаю, тут не одна лекція, можна про це все говорити, як викривлялася і викривляється ця інформація. Що стосується успіхів сьогоднішньої інформаційної війни, я б хотів би сказати, що
Росія використовує дуже просту і дуже успішну технологію, яка дуже успішно себе показала навіть в 20 столітті. Навіть за останні роки ця технологія інформаційної війни показала свій успіх в Чечні. Вона не тільки військова, а й інформаційна, і в Абхазії, і в Криму ось показала. Так що це не нова, це стара технологія. Так, так. Я готуючись до сьогоднішньої передачі, я просто переглянув і на очі попалися поради китайського полководця Сунь Цзи. Його такі поради: розкладати все хороше, що мається в країні вашого супротивника, залучайте видних представників вашого противника в злочинну діяльність, підривайте їх престиж і виставляйте в потрібний момент на ганьбу громадськості, використовуйте співпрацю самих підлих і мерзотних людей, розпалюйте сварки і зіткнення серед громадян ворожої країни, підбурюйте молодь проти старих, заважайте всіма засобами діяльності уряду, шкодьте всіма засобами оснащенню, забезпеченню і наведенню порядку збройних сил. Сховуйте волю противника безглуздими піснями і музиками. Знецінюйте всі традиції богів ваших ворогів. Будьте щедрі на пропозиції та подарунки для покупки інформації та спільників. Не економте ні на грошах, ні на обіцянках, так як вони приносять багаті дивіденди. Це писав китайський полководець ще до нашої ери. Так що ніякі нових якихось ноу-хау вони зараз... Все це ми бачимо. Так. І ще б хотів би звернути один увагу. Інформаційна війна – це відголосок тої проблеми, яка сьогодні є сам в Російській Федерації. Величезне невдоволення російського суспільства сьогодні є. Путінська пропаганда переключила на щось інше. На фашистів, бандерівців, тобто знайшли ворогів. Тобто подразник переключення повинен бути за масштабом і емоційно такий самий, як проблема. Тобто проблема велика. Основна мета інформаційної психологічної війни – заставити людей приймати рішення емоційні, не раціональні, і емоційні. І коли фактично це відбувається битва за розум. Коли ми себе можемо захистити щитом, а голову ми нічим не можемо захистити. І ось ці маніпуляції приводять до того, що в битві за розум суспільство, яке не хоче думати, дуже легка здобич для маніпуляторів. І зараз це відбувається в Росії. Оця ейфорія, радість від успіхів в Олімпіаді переросла до радості приєднання певних територій. І все це привело до масового, як сказав Макаревич, масового помішательства, по великому рахунку. Ось це, ми повинні це все розуміти. Гаразд, щодо Януковича, пане Микола, ваша версія, це багатоходова стратегія, справді, щоб... Не варто Януковича сприймати як самостійну фігуру сьогодні на... Я не знаю, як раніше це було, але, судячи з тих фактів, він не був самостійною фігурою, тому що міністр оборони, Служба безпеки, ГРУ і всі інші структури, всі були підпорядковані російським військовим і спеціалістам. Тобто говорити про те, що сьогодні Янукович є самостійна фігура, не приходиться, тим більше, що за останньою інформацією в Ростові-на-Дону знаходиться один із підрозділів російської розвідки. Це багатоходова операція психологічна, якщо взяти, порівняти етапи, коли він з'являвся, з'являлися якісь певні військові дії, інформаційні дії. Звичайно, зараз готуються провокації. Ці провокації зараз вже в інтернеті, вже відомо про провокації кінця квітня, які можуть бути в нас на Західній Україні, провокації 1-2 травня, провокації 9 травня. Мета для всіх однакова – зірвати ті події, виставити в Україну як агресора, який потребує нестабільну країну, яка потребує для миротворців. І російські солдати прийдуть і будуть тут нас умиротворювати, як колись поляки умиротворювали. Дякую. Тут ще дозвольте один аспект щодо Януковича. Вторгнення і інтервенція російських військ самостійно і вторгнення разом з Януковичем – це різні речі. Тобто Янукович – це може бути ширмою, так, або троянським конем, через якого буде привід, власне, ми захищаємо життя президента, який легально був вибраний, він хоче відвідати, скажімо, Харківську область, так? І от ми йому гарантуємо безпеку. І не більше. Але щоб йому гарантувати безпеку, треба ввести багато військ, так? Тому що ми на території іншої держави. І, відповідно, це може бути такий напівлегалізований спосіб інтервенції. Не
не ми самостійно, так, а ми з Януковичем. Так? Плюс, якщо ви зауважили, Росія висунула вимогу вести переговори не тільки з офіційною владою Києва, а вимагала, щоб включити ще туди Добкіна як представника попередньої влади, щоб посилити свої власні переговорні позиції. Тільки як зробить Янукович один крок на Україну, він вже стане не в Росії. Вони ж не будуть вести з Януковичем переговори, які в Росії, самі з собою, Росія з Росією. Вони почнуть вимагати, щоб він був стороною переговорного процесу. І ясно, це проросійська сторона, і на 25% їхні шанси зростають. Ну і послаблюють відповідно наші шанси. Звичайно. А що Україна може зробити? Один коментар. Будь ласка. Ви знаєте, можна так само простежити накал подій. Тобто, чим ближче до виборів в Україні, тобто, коли вже не буде вороття, скажімо так, Януковича за будь-яких обставин, тобто відбудуться президентські вибори, Росія практично робить все, і чим далі, тим нахабніше, скажімо так, от будь-які нові ідеї. Упроту до того, що повернеться Янукович на білому коні як визволитель України. І фактично цим робиться, певно, що є дві цілі таких от диверсійних. Це вибити останню табуретку з-під ніг українців, просто-напросто послабити цей варіант, просто прикрити дійсно наміри, тому що ми всі практично стежимо за тим, що нам кажуть, що 17 числа будуть провокації, так вони відбулися в ніч на 17 число, скажімо так, квітня. Тобто ми можемо очікувати реально якогось вторгнення. Саме на Волині. Ну куди? На територію нашу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, щодо економічних питань. От кажуть, що на сьогодні, ну це не таємниця, казна пуста. І для того, щоб вирішувати соціальні питання, а від стабільності вирішення соціальних питань, тобто грошей на соціальні питання, залежить те, чи зможе нинішній уряд утримувати оцю соціальну стабільність, спокій і керувати процесами, армією і так далі. І, відповідно, ми пам'ятаємо, коли відбулося вторгнення до Криму, Європа активно нас закликала дуже толерантно реагувати, не стріляти. На сьогодні ми маємо заяви, наприклад, від Сполучених Штатів, ну, політиків, що Україна має право адекватно реагувати щодо загрози на своїх територіях. Від Європи більшості таких заяв немає. І, наскільки я розумію, далі йдуть заклики не стріляти. Тобто не проводити активних дій. Чи є оця... І, напевно, що, можливо, ця вимога є навзаєм, ну, припускають певні експерти, навзаєм надання економічної допомоги. Тобто, чи може сьогодні уряд бути заручником економічна допомога на те, щоб якомога мирніше проводити антитерористичну операцію, але як її проводити проти дуже добре підготовлених військових Росії, які є на території реально України. В вашому запитанні, Ігор, є три, принаймні, складових, на яких треба окремо відповідати. Стосовно скарбниці України, ви знаєте, я не погоджуюсь, що скарбниця повністю порожня, тому що ми справно сплачуємо податки. Тобто вже який місяць на дворі, слава Богу, скоро закінчиться четвертий місяць, а ми всі податки сплачуємо і сплачуємо. Ми бачимо, що в принципі немає затримок, суттєвих затримок із виплатою пенсій, заробітних плат. Про що це говорить? Певно, що гроші є. Тобто економіка гроші, напевне, якісь є. Це не моя думка, це заява прем'єр-міністра, який сказав, от що ми маємо. Так? Правильно. Ми не можемо сьогодні сказати, що у нас наповнений бюджет чи наповнена скарбниця. Однозначно ні. А якісь поточні питання все-таки вирішують. Тобто гроші якимось чином циркулюють. І ми можемо сказати, що фінансовий ринок, котрий є фактично крові всієї економіки, він не впав. Тобто він функціонує по великому рахунку. Стосовно позиції Європи чи позиції Америки, ви знаєте, сьогоднішня ситуація їхня. Я сьогодні, ви знаєте, перший раз шкодую, що у вас немає
служби, котра вирізає певні слова зразу на ходу. Або тому, посилає певні звуки замість... Так, тому що мені просто-напросто хочеться кілька таких, знаєте, фраз висловити на користь, певно, що нашого парламенту і Європи в цілому, тому що ми вже повелися і втратили Крим, скажімо так. Ми можемо, в принципі, стежити і слідувати далі за їхньою політикою такого, знаєте, активного невтручання. І віддати ще половину України. А чого? Ми ж багаті, нам не шкода, розумієте як. По великому рахунку, мені здається, що просто ми не вміємо торгуватися. Ми не знаємо реальної собі ціни. Ми не знаємо реально, на чому ми сидимо. Ми сидимо в геополітичному центрі Європи. Ми сидимо на газовій трубі. Тільки сьогодні я прочитала буквально один коментар, що наші, поїхавши в Брюссель, один з аргументів в перемовинах з європейцями, просто був такий факт, що, шановні, ми зараз з Росії не вибираємо газу. І ми підтримувати транзит газу в Європу не можемо вічно. Давайте щось робіть. Або ми закриваємо цей вентиль, і ніхто не буде мати, скажімо так, газу, або ще щось. Оця от риторика якимось чином, ну, якось... Починає повільно просуватися. Загнані, наскільки я розумію, безвихідь. Наші переговорники, напевне, занадто толерантні. Ви знаєте... Має бути певна дипломатична агресія. Давайте ми визнаємо, що на нашій території йде війна. На нашій території відбувається анексія території. Ми всі практично знаходимося під впливом інформаційної війни і диверсійних, скажімо так, певних подій. А чого ми повинні бути такі дипломатичні? Є принаймні 8 економічних моментів і з 15 політичних моментів, які могли б сьогодні просто-напросто поставити не тільки Європу, а ще практично весь світ. Ну, як наша молодь каже, образно на рога. Ми чогось цього не робимо. Ми чогось не торгуємося серйозно. Знову ж таки, по газу умовно, да? Є свої моменти, яким чином це можна аргументувати. Ми не будемо вибирати більше газ в Росії за такими цінами, нехай вони захлібнуться тим своїм газом. Ну, бачите, які в мене емоції. Да, можна було б вже вирізати деякі слова. Тобто, та ж сама ситуація по озброєннях, та ж сама ситуація по алюмінію, по титану, по плутонію і так далі, по урану. Це все можна якимось чином озвучити. Ну, в мене щось така позиція. Я не схильна віддавати частину України нікому. Можна ще одну ремарку? От, цей трикутник Європа, Україна і Росія, так? Зараз змістились трошки акценти в інформаційній війні на простір європейський. І, відповідно, активно веде Росія військові інформаційні дії там. Останні дані, що парламент Британії каже, що в нас істотно посилилось російське лобі. І, відповідно, вже дуже багато прихильників політики невтручання. Тобто, багато зацікавлених британців, які мають великий бізнес в Росії, і потихеньку Росія от саме цими інформаційними методами починає тиснути. Вона ніколи не переконає Захід, що він не правий, але може переконати частину країн зайняти нейтралітет. Цього Росії буде достатньо, щоб в Україні цю кампанію завершити самостійно. І відповідно, тут дійсно має бути виважена позиція, тому що якщо ми будемо ставити ультиматуми Європі і ще там посилиться проросійське лобі, так, то відповідно ми можемо частково зіграти проти себе. Тому потрібно володіти достеменною інформацією повною, щоб зважуватися на такі якісь радикальні кроки. Будь ласка. Я погоджуюся з деякими положеннями моїх колег, але хотів би зазначити, не все так погано. У нас працює дуже багато цікавих експертів, ми їх не бачимо, вони не афішують, але я рахую, що це ще вже є велика перемога уряду, бо те, що війська не війшли, а вони вже давно стоять під кордонами і чекають команди, це ознака успішної політики, в тому числі і внутрішньої, і зовнішньої в перший час. Зверніть увагу, не вдалося Росії повести конфлікт
русло, що це є внутрішня проблема і боротьба з внутрішньою опозицією, з інакомислящими, з тими, хто хочуть будувати. І тому з'являється Донецька республіка, з'являється Одеська республіка. Тобто ми повинні в цій інформаційній війні, основний козир української влади – це боротьба з антитерористична, з терористами. А з терористами у всьому світі, в тому числі і Росія, на днях бореться дуже просто. Бере, оточує і розстрілює. Тобто ми ведемо ситуацію до того, це настільки тонка гра, що показати, що це не свої люди, які мають іншу точку зору, і з якими Київ бореться, як показують танками, так як показує це російська ідеологія і пропаганда, а показати, що це є диверсанти, озброєні люди, які диверсанти мають українські паспорти. Не забувайте, що вони мають українські паспорти, багато хто мають і українські коріння, і які дуже професійно працюють, і тому ця політика уникнення. Я останнє, звичайно, болить Крим і все інше, але у мистецтві війни можна програти бій, але виграти війну. В даному випадку ми ще не програли війни. Ми працюємо доволі успішно, бо успіх навіть показує Організація Об'єднаних Націй, європейська спільнота, ота підтримка, яку ми маємо. Тобто інформаційну війну, яка, як би не контролювала сьогодні Росія засоби масової інформації, вона програє більшість країн. А знаєте, чому програє? Тому що завдяки засобам масової інформації всі бачили в прямому ефірі події на Майдані. А тут виявляється, що і події, які відбувалися в Україні, які відбувалися не один місяць, а 4-5 місяців відбувалися в Україні. І тепер російська пропаганда показує, що це терористи, бандити, і відповідно це влада, яка є незаконною. Але ми, я думаю, в цій ситуації виграємо. Будь ласка. У мене дещо інша позиція. Ситуація справді настільки складна, і розібратися багато чинників, багато векторність, багато проблем. І як не парадоксально, найбільшою проблемою, як не дивно для мене є, яка гальмує наші перемоги, такі чіткі визначеність, це є такий мегасоціальний інститут, як сама держава. Парадокс. І державники. Річ у тім, що та держава і ті чиновники, які були, ми розуміємо, що вони працювали на іншу державу, і загалом фактично готувалася здача України незалежності як такої. Це, я думаю, що було б рік-два, і це відбулося. Тобто сьогодні, як не парадоксально, держава, яка має забезпечити гарантію народу і державну незалежність, і всі інститути, які має контролювати, адмініструвати, тримати, вона сьогодні не справляється. Значить, тут є кілька проблем. Чому не справляється? Тобто, перша проблема – це так зване залишилося адміністративне болото, як називають. Тобто, от беремо, наприклад, секретаріат Верховної Ради, чи секретаріат президента там іншої міністерства Верховної Ради. Він, мені здається, не змінювався вже років 15, якщо не більше. І це є велика проблема. Тобто, там є не лише прибічники нашої ідеології, але там є і, так мати, приховані люди, які фактично чинять опір тим змінам і тому, щоб Україна піднялася. Це один бік. Інший бік. Значить, це ідеологія. Фактично, ще сьогодні наразі відсутня, крім емоцій, крім Небесної Сотні, крім нашої звитяги, відсутня чітка державна ідеологія. Фактично, Інститут науки не задіяний до цього процесу. Тобто, от в даному разі ми, науковці, тут якраз бачимо далі, глибше і дещо розуміємо, куди треба йти. Ну і, звичайно, я думаю, що все-таки Україною більше сьогодні все-таки маніпулюють, аніж дають реальну допомогу. Тобто, і це стосується і Заходу, і Сполучених Штатів Америки, і таке інше. Вони чекають, чи здатні ми самі навести лад в своєму домі. І виявляється, що чим більше ми йдемо, тобто ми не здатні навіть тому, що ми не маємо таких ні людських, ні фінансових, ні військових, ні інших ресурсів, тому що йде настільки анексія і настільки оце сіамське з'єднання. А найперше, ми всі сьогодні, якщо ми працювали на кліку президентської і ті родини, то сьогодні ми працюємо на олігархів. Сьогодні країна і далі працює на олігархів, які маніпулюють. І тут виникає питання номер один – від'єднання від держави олігархії. Якщо цього не відбудеться, те ж сама корупція, ті ж самі схеми, ті ж самі похід при гаслах, що ми йдемо в державну незалежність, ми будемо йти знову кудись, або в Росію, або ще кудись. Тобто тут є великі проблеми. І
Ми, як громадянське суспільство, маємо ставити чіткі вимоги перед державниками. Гаразд. Будь ласка, Ватанко. Я б хотів би ще, погоджуюсь з моїми колегами, але сказати, що інформаційна війна триває в дуже складний період нашої держави. Ми руйнуємо систему. Взагалі, одночасно у нас проходять 3, а може 4, а може й 5 різних процесів. Одночасно проходить революція, яка передбачає руйнацію системи. Треба розхитати ту систему, щоб повиганяти із державної служби, із служби безпеки, міліції, повиганяти тих, хто не гідний тої роботи. Далі другий процес – це іноземна інтервенція, анексія Криму і воєнні дії на сході України. Вона передбачає, що ми всі мали б об'єднатися, захищати свою територію. Далі у нас іде третій процес – це вибори, коли нам треба вибрати президента серед 20 з лишнім кандидатів. Процес, який поки що прихований, але вже стає помітним, олігархічна війна, коли великі олігархи між собою ділять ці території в умовах оцього безладу, який відбувається в Україні. І цей дуже складний процес, дуже небезпечний, він має 50 на 50. Або це все закінчиться великим крахом, і ми не зможемо протистояти цим різноплановим, різновекторним процесам. Або все закінчиться дуже добре, тому що ми зруйнуємо ту систему, яку ми не змогли зруйнувати попередніми акціями. Ми зможемо в цих умовах побудувати нову систему управління. Тому що вибори однієї людини, якої вона б хорошою не була, ми показували, Ющенка вірили, але коли він в частині тої системи, сьогодні є в інтернеті, появились фотографії дачі, на якій жив наш попередній президент Ющенко. Скажу, така немаленька дача, вона не дуже крепко відрізняється від Межигір'я. І по великому рахунку ця людина в системі. Нам треба зруйнувати систему, але зберегти незалежність. Можливо, деякі плани треба назад трошки відкласти, а зараз стоїть питання територіальної цілісності і взагалі факту існування держави. І це має бути пріоритетом номер один. Дякую. Я ще би хотів звернутися до пані Олени на її думку, на вашу думку. От ця економічна допомога, яка буде надана з боку МВФ і з боку інших країн, про це заявила Америка, про це заявила Європа, про це заявили такі країни, як Польща, Чехія, Канада, Японія. Але всі вони чекають, поки дадуть гроші МВФ, потім і вони будуть різними траншами надавати. Наскільки вона є для нас важливою і які питання вона може вирішити? Питання надзвичайно цікаве, воно глибоке. Чому всі чекають, що станеться, коли МВФ дасть гроші? Ну, знову ж таки, хочу зразу чітко зазначити, що всі гроші, котрі нам планують дати відповідні країни, відповідні фонди, вони сьогодні мають виключно чітке адресне спрямування. Тобто, якщо в нас не буде відповідних реформ, не буде, скажімо так, здійснено конкретних кроків, а ми бачимо, що конкретні кроки робляться, ми не побачимо ці гроші аж ніколи. Тобто, МВФ поставив Україні, він, в принципі, і давно виставляв відповідні умови, на яких засадах ми можемо отримати такі кошти. Знову ж таки, це і підвищення тарифів на комунальні послуги, це підвищення, скажімо так, є певні бар'єри, котрі ми повинні пройти, є певне законодавство, яке ми повинні прийняти, і тільки після цього ті гроші нам надійдуть. Тобто Україна поки що чимно виконує всі вимоги, і гадаю, що цей кредит буде не за горами. Просто справді від України сьогодні хочуть не просто проїдання тих коштів, як проїдалося попередні десятиліття, не побоюся це сказати, а сьогодні чекають, знову ж таки, мені здається, чи зробить Україна правильні висновки, чи винесе на правильні уроки з того, що відбулося. І якщо Україна справді, якщо ми всі з вами хочемо, щоб ми вийшли на інший рівень, тобто ми мусимо, знову ж таки, сприймати те, що відбувається належним чином. Тобто підвищення відповідних, звісно, незручних тарифів на житловому комунальному господарстві. Тобто, в принципі, вся зворотня реакція, тобто вся реакція. Тобто, якщо ми на це будемо погоджуватися, якщо ми це потерпимо, як в свій час, скажімо так, витерпіли поляки, словаки, угорці, вступаючи в Євросоюз, то вже практично через 10 років ми можемо побачити наслідки цього. Але, слава Богу, це навчило і наших західних практично сусідів,
названий вже мною, вести господарство зовсім по-іншому. Тобто і в них так само відбулося переродження еліт, реформування економіки, в них відбулася зміна цінностей, тобто на європейські. Перелом свідомості. Однозначно, але над цим працювала, знову ж таки, почалася інша інформаційна кампанія. Не скажу, що війна. А Євросоюз цілеспрямовано проводив відповідну пропаганду і певне виховання населення у майбутніх країнах-членах. І це, до речі, ми бачимо навіть в Туреччині, котра вже 40 років йде в напрямку асоціації з Євросоюзом. Тобто Туреччина, котра ніколи не буде в Євросоюзі, ну, за оцінками експертів і, в принципі, самої Туреччини. Але вони націлилися, взяли цей вектор політично-економічного розвитку. І ми бачимо відчутні трансформації самої Туреччини. Тобто Україна, мені здається, не має бути виключенням, якщо вона вже стала на цей шлях. Раз, дякую. Тут ще можна психологічний аспект. Видатний психолог Платонов казав, чим привабливіша група для її членів, тим більший вплив вона може здійснити на цих членів. Тобто, наскільки я дорожу причетністю до певної групи, макрогрупи соціальної. Так? Якщо вона для мене приваблива, вона має важелі впливу на мене. Якщо вона не приваблива, відповідно, я переорієнтовуюсь і ідентифікую себе з іншою групою, більш сильнішою, більш потужною, я ототожнюю себе з нею і, відповідно, співпереживаю їй, так? І, відповідно, вже переорієнтувати мене буде набагато важче. Зустрічне одразу запитання. Не таємниця, що Схід України, от оцією групою для них авторитетною, вважає російське середовище. Так. Як їх переорієнтувати? Ну, як провести кампанії, розбити оці всі... Ну, приклад, можна навести буквально свіжий? Європейці сьогодні почали так звані екскурсії для українців Східної України для того, щоб вони побачили, яким чином живуть в Європі. Тобто, ні для кого не секрет, що особливо наші земляки, котрі проживають в Донецькій, Харківській, Луганській області, вони... Ну, не тільки, скажімо так, в цих областях, якщо взяти все населення України, то практично 70% наших співгромадян не виїжджали за кордон. Як вони можуть оцінити, чи добре там, чи погано? І таким чином, для того, щоб ліквідувати такий пробіл культурний, культурно-соціальний, європейці сьогодні запропонували брати, скажімо так, людей, тобто пропонувати їм такі от екскурсії короткотермінові, для того, щоб люди могли подивитися, що таке Європа. Тобто автобусні тури, скажімо так, різноманітні оглядини, участь в відповідних культурних, соціальних подіях Європи. Зараз якраз починається якраз літній період, коли європейське життя насичено відповідними культурними подіями. Тобто масово будуть запрошувати українців, особливо із східних земель, для того, щоб вони подивилися, чим дихається Європа. Ну, це ефективний метод може бути. І їм ще важливо не показати, як живе Європа, бо це дорого, і Україна не має на це кошти. Їм потрібно відкрити очі самим на себе. Я часто переписуюсь з представниками Півдня-Сходу, і вони кажуть, та ви там євромайдануті. А я пишу, а якої марки твій комп'ютер, на якому ти до мене звертаєшся? А якої марки твоя мобілка? А на якому автомобілі ти їздиш? А наскільки ти довіряєш там судам нашим і європейським? Або ж чому називається євроремонт в твоїй квартирі? Або чи ти хотів би європейські дороги, так, чи російські? І, відповідно, подивися, в яких ти реаліях вже живеш і де-факто кого ти підтримуєш, так? Тобто говорити, ти вербалізуєш свою приналежність до цих ідеологів, але фактично ти голосуєш своїми грошима, своїм побутом за європейський стиль життя, і ти вже прагнеш до цього. Тобто ще важливо контакт налагодити, реальність, ну, так. І інформаційну таку кампанію. А інформаційна кампанія тут ще важливо, тому що от мої колеги казали, що важливо контролювати засоби ЗМІ. Я частково погоджуюсь, частково ні. Наші контролюють, але що вони вкладаються? Контроль. От ви мені дали останні
заголовки публікацій, і абсолютно домінує інформація про Путіна, про Росію, про оці рухи військ. Для глядачів, я перепрошую, для глядачів я скажу, що я відібрав політичні новини на наших центральних трьох найбільших телеканалах, які охоплюють найбільшу кількість населення. Це Інтер, 1+1 і СІТІВІ. І, так мовити, промоніторив усі ці заяви, сюжети, які були у від понеділка по сьогодні. І, власне, пан Андрій їх проаналізував. І зараз так, ми, так би мовити, почуємо аналіз того, що там є. Цей простір ділиться, ну, приблизно так. 40% стосується, що важливо для нас і що робить Україна. І приблизно 60%, що збирається робити Путін, що він сказав, що він зробив, як пересуваються російські війська. Тобто самі українські журналісти левову частку інформації, чи негативної, чи позитивної, але орієнтують на Росію. І співвідношення 40 до 60 не грає нам на руку. Тому що кожен, хто займається рекламою, вам скаже, неважливо, яка інформація, чи позитивна, чи негативна. Головне, щоб вона була. Інколи негативна інформація також дає дуже позитивний ефект. Тобто ми вже знайомі з цими думками, і відповідно, якщо він більше знаходиться в інформаційному просторі, значить він сильніший, значить, він потужніший, значить, українське питання, скажімо, десь там на периферії. А кожен неусвідомлено не хоче бути лузером чи аутсайдером, особливо ті, що ще не визначилися в своїй позиції. І вони інтуїтивно прагнуть приєднатися до лідера інформаційного простору і сильнішого. Розумієте? Тобто, фактично, якщо тобто, потрібно переорієнтувати на свої питання. Я розумію, ми не можемо говорити про загалом, як власна інформаційна платформа і реалізація усіх інформаційних повідомлень здійснюється на цих телеканалах, але ми можемо зрозуміти, що за останні цих 3-4 дні вона не на користь Україні і українцям, зокрема на Сході. Тобто інформаційна кампанія кількісно, в першу чергу. Кількісно, вона не на користь. Гаразд, а як ви гадаєте, як це можна змінити? Це має бути от висновок якоїсь, як пан Анатолій говорив, групи науковців, і як рекомендація для ЗМІ, чи це має бути прохання від влади, чи ну як це, чи це прохання від громад, від громадських організацій, щоб журналісти трішечки переключилися, адже треба справді більше розповідати про проблеми тих людей, які там є. Треба допомогти їм інформаційно утвердитися, що вони українці і що їх ніхто не кидає, і що про них думають. Бо це чого більше в свідомості, от якої інформації нам більше пропонують для переробки, так, відповідно, ми більше живемо в цьому просторі. І має бути оцей перелом, що Росія – це щось важливе, але не настільки, скажімо, як наші проблеми. І я не скажу, що чим менше знають, тим краще. Неважливо недооцінювати свого конкурента. Але, скажімо, пріоритети мають бути чітко розставлені, кількісно. Має бути левова частка інформаційного простору за змістом стосуватися українських проблем і, відповідно, уже російські як сателіт, а не навпаки. Бо, знову ж таки, ми перетворюємося в інформаційному просторі Малоросією, яка залежить від дій Путіна і Росії. І він, знову ж таки, ми його укріплюємо в свідомості громадян як сильного, потужного лідера, від якого все залежить. Будь ласка. Ви знаєте, мені здається, що крупні традиційні ЗМІ сьогодні повинні брати приклад із соціальних мереж, скажімо так, і соціального, скажімо так, вторинного інформаційного ринку, тому що я просто бачу, що кардинальна картина зовсім інша. Верніше, картина дуже сильно відрізняється. Абсолютно, тому що я просто можу тільки сказати, або наші ЗМІ крупні заангажовані, або просто вони не повороткі, не гнучкі, не реагують вони швидко на ситуацію, тому що
можна брати просто-напросто мейнстрім, котрі зараз зароджуються в соціальних мережах, тому що ми сьогодні бачимо, що в нас іде зростання патріотичних настроїв, самооборони, там не знаю, там всього, щоб тільки захищати неньку Україну. Люди намагаються якимось чином захищатися від такого тиску, тобто вони намагаються навіть якийсь позитив з чогось знайти, і ви знаєте, цього позитиву сьогодні не вистачає, скажімо так, на наших засобах масової інформації. Дякую, будь ласка. Я не був би таким песимістом. Я рахую, що якщо порівняти наші ЗМІ і ті, що були місяць назад, і зараз, ми ж хочемо вже, щоб зразу BBC в Україні було, але BBC так не народжувалося за один місяць. Це перше. Друге, я дивлюся іноді для того, щоб спортити собі настрій, російські засоби масової інформації. Дивлюсь перший канал, мені дозволяє сателітна антена, але більше 10 хвилин мене психологічно не витримую, але хочу сказати, що 85, а може всі 95% все про Україну новини. Це не означає, що вони проукраїнські. Тобто тут іще подача, те, що у нас всі новини про те, що болить, про те і говоримо. І в цих умовах я б хотів би зробити ще одну репліку. Треба розрізняти пропаганду і інформацію. Що стосується пропаганди, тут негайно треба виключати, так як зробили наші і зараз це роблять, тобто забороняти слухати і дивитися російське телебачення. Проти лома нема прийому. Все. Що стосується інформації, нам треба роз'яснювати, показувати, говорити, наводити аргументи і спокійно. Але для цього треба час. Час, бо з людьми зомбованими, з людьми, які знаходяться в стадії психологічного, емоційного збудження, основне значення інформаційної війни заключається в тому, щоб людина не приймала рішення адекватно, а щоб це було рішення емоційне. І це емоційне рішення можна маніпулювати. Коротко, фразою. Моя репліка. Ну, ЗМІ, на жаль, більше воно приватизовано олігархами і виконує певні функції, тому зрозуміло, переважно більше. Тому так тяжко стає громадянське телебачення. Ну, я зрозуміло, що революція – це боротьба з старим відгідна десятиліття назад. І боротися з старим дуже легко. А от робити конструктив, тому маятник революції має рано чи пізно перейти в позитив. І потрібно конструктивно. Тут має постати громадянське суспільство на конструктив. Поки що воно цього ще не зробило повною мірою. Гаразд, усім дякую. Дякую тим, хто нас дивився. У нас час, на жаль, вже вичерпаний. Дуже вам дякую. Дякую усім, хто уважно вислухав і поради, і інформацію, і аналіз. Бувайте здорові!